з Українською асоціацією медіа бізнесу започаткувала проєкт «Він через діалог». Ми плануємо провести 8 засідань дискусійного клубу, на яких говорити ключові реформи, які відбуваються в нашому районі. Наладити діалог між тими людьми, які приймають рішення, проводять ці реформи, і тими, яких ці реформи безпосередньо стосуються. Першим засіданням нашого дискусійного клубу є реформа освіти Ямпільського району. Ми запросили вас, щоб дізнатися вашу думку, почути ваші пропозиції і, можливо, якось спільно напрацювати план дій на майбутнє. Олег Васильович, розпочнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, які процеси зараз відбуваються в районі, який сучасний стан освіти і чим викликано створення освітніх кругів і до чого це приводить? На сьогодні у Ямпільському районі є 11 шкіл. Одна із них опорна школа, в якій є одна філія 1-2 ступеня. Учнів навчається в Ямпільському районі 1377. Педагогічного персоналу 236. Це було станом на 1.09.2018 року, на початок навчального року. Кадровий склад, він відповідний, є вчителі вищої категорії, старші вчителі другої, першої категорії, в основному люди із педагогічної освіти. Фінансування на 2019 рік заплановано 62 146 000 гривень всього. Освітньої субвенції із них це 26 407 тисяч гривень, коштів місцевих бюджетів 35 739 000 гривень. Чим було умовлено створення освітніх кругів в нашому районі? До чого це призведе? Створення освітніх кругів, воно прописано постановою Кабінету міністрів, яка була прийнята ще у 2010 році. Освітні округи були створені за рішенням, за розпорядженням голови районної державної адміністрації, але згідно із положенням про освітні округи створюються за рішенням власника, що і було зроблено у березні 2019 року. Освітні округи – це об'єднання закладів освіти. Це ні в якому разі не якесь там підпорядкування. Ми розуміємо, що в перспективі це йде до того, що один заклад буде опорний, а всі інші заклади будуть підпорядковані у вигляді філій і втратять один ступень акредитації. Так? Наталія, як вчителі району ставляться до цієї реформи, до цього процесу і ваша позиція як керівника профспілки? До створення кругів. Так. Взагалі до процесу. Всі ми розуміємо, що це йде в скорочених класах. Взагалі ж реформи все одно будуть відбуватися. Це ж такий процес незворотній. Ставлення вчителів таке неоднозначне. Але хочу сказати, скільки у нас було вже школи, у нас закривались таке вже було. У нас ж я прийшла працювати, було скільки 20 закладів, мабуть, більше. Зараз вже їх у нас 11, так? Але завжди намагалися вчителів працевлаштувати. Більшість вчителів працевлаштовувались в інші школи. Хтось йшов на пенсію, хтось на вислугу. Більшість вчителів працевлаштовувалися, ті, хто бажали. Так? Тому я думаю, що це буде вирішуватися питання згідно законодавства, як потрібно. Звичайно, дуже погано, що будуть скорочуватись класи і вчителі. Прийдеться шукати, що робити, якісь виходи з цієї ситуації. Так? Але ніколи, Олег Васильович зараз, раніше це інші начальники, позиції ніколи такої не було, щоб вчителі пішли в нікуди. Завжди знаходили можливість, групи додаткові відкривали, групи продовженого дня, ще якісь знаходили можливості, щоб людей працевлаштували. Головна проблема – це відсутність учнів у цих школах. Якщо учнів
один, два, три, а то навіть і зовсім немає класів, відповідно і фінансування. На освітня субвенція розраховується згідно формули, яка затверджена Кабінетом міністрів України, і основний критерій по цій формулі – це наповнюваність класів. Розрахункова наповнюваність класів для Ямпільського району – 14 учнів. Тоді, якщо 14 учнів, то коштів би, чим більше учнів, тим більше коштів. Тобто говориться два варіанти. Або закриття цієї школи, де невелика кількість учнів, так? Або створення все-таки філії, зменшення і припорядкування у кожному закладі. Є чи є якісь ще інші варіанти розвитку подій? Чи може якісь пропозиції не входять? Оптимізація мережі. Це найголовніше з всіх виходів, які може бути. Якщо у школі є повні класи, кількість учнів дозволяє, то останнім часом жодна із шкіл не була закрита. Або зміна формули розрахунку. До речі, в минулому році ми за це боролися. Приїжджали до нас представники обкому профспілки і влада. Ми спільно працювали, департамент освіти. Департамент освіти погодився, що дійсно для такого, як ми район, треба щось змінювати формулу. Ми не зможемо на ці кошти існувати. І департамент освіти подав розрахунки на Міністерство освіти на прикладі нашого району. І це спрацювало, формули змінили, але не нашому району, а Середино-Буцькому. Трошки повезло. А чому не нашому? От не знаю чому. Чомусь? Вони посчитали, що там більше їм підходить зміни. Хоча на прикладі розрахунки були на прикладі нашого району. Виходить, зберковий підхід Міністерства освіти. Чомусь зменшили кількість, розрахункову кількість для Середино-Буцького району, а для Ямпільського не зменшили. І ми в такому стані, що розрахунково до кінця навчального року освітньої субвенції на заробітну плату педагогічних працівників у нас прораховується в мінус 680 тисяч. Більше питань? Тільки стосувалось питання про об'єднання шкіл у великих населених пунктах, таких як Ямпіль і Свиса, де школи знаходяться на невеликій відстані. І як люди пишуть, що достатньо одного закладу може вмістити всіх. Хотілося б дізнатися, як ставляться представники закладів, як колективи до такої перспективи, чи за, чи проти. Звісно, у нас є представники? Ні. А ви яку школу представляєте? У вас оголошена конкурс, наскільки я розумію, так? І заклад готується до цього? Матеріали Свиської школи, спеціалізованої школи номер 2 ліцей подані на конкурс, на формі закладу. Наказ по відділу освіти підготовлений, підписаний, направлений до закладів освіти. У вас в колективі проходили обговорення цього процесу? Ви, може, на Петраді обговорювали? Останнє рішення? Ні, так не було. Ми місько кілька сприймаємо, як буде, потім будемо працювати. А слушайте, не спілкувалися, як вони ставилися все-таки? Перспектива йде до того, що 10-11 класів це буде все-таки в одному закладі. Ні, поки що ми на рахунок нашої школи ми поки що спокійні. У нас 17,7 наповненість класів, тому ми, мабуть, тому поки що ми спокійні. Ви розраховуєте на те, що ставите наповнення закладу. А перша школа є представниками? Яке в вашому колективі відношення? Нам основне, щоб люди залишилися, і батьки були задоволені. Якщо клас був про 30 учнів, то, мабуть, і це буде не зовсім залишно. Поки що на рівні Ямпільського району розмов про
керівництва Ямпільського району розмов про те, що потрібно звести школи у Ямполі з осінними? Тобто, якщо буде створений сертифікований заклад, він буде стосуватися якоїсь закладі з веси і кисні сільських. Швидше за все. Але все одно рішення про створення філії приймає районна рада як засновник закладу. Останнє рішення Ямпільської районної ради, воно має якісь юридичні наслідки, чи це просто процес? Ви маєте на увазі про створення освітніх округів? Вони фактично існували. Працюють окружні методичні об'єднання, вони існували. Це, ну як можна сказати, приведення до фактичного. А ще питання до представників шкіл, іменно свиського, умови створення свиського округу. От оголошений конкурс, чи в рівних умовах перебувають заклади? Чи дійсно це конкурс? Да, ми вважаємо, що так. По тим критеріям, які прописані? Не в рівні. Ну, ви все рівно претендуєте? Ну, якщо у тій школі, то все матеріальна база, туди все направлялося. А в нашу школу, наприклад, нічого. Виходить, не в рівних умовах. Зрозуміло. Ну, все рівно будете брати участь у конкурсі, так? Мабуть, є колектив. Вирішив таке буде. Ну, попередньо я розмовляв з директором вашим, і Лариса Вікторовна мені повідомила, що не будуть брати, приймати участь у конкурсі на відбірний заклад. Якби це чи рішення одного директора чи колективу? Ні, не рішення одного директора. Ну, ще є час. Ми ж розуміємо. Ще є час. Критерії там дійсно в конкурсі прописані такі, що це наявність спортивної зали, це наявність актової зали, наявність шкільного автобуса, це все кількість учнів, наповнюваність класів, це все прописано у положенні про конкурс. І відповідно ми від цього нікуди не можемо відійти. А якщо ми візьмемо Ямпільський округ, то там школу вже обрали депутати районної ради, проголосували за повторним закладом Ямпільська школа номер 2. Тому питання, як стався колектив першої школи, що такого конкурсу не було оголошено? Нормально до цього ставимося. Я взагалі вважаю, що не обов'язково, щоб у вуху був тільки один повторний заклад. Наша школа може залишитись просто звичайною загальноосвітньою школою. Перший, третій ступенів і не приєднуватись ні до опорного закладу, ні ще кудись. Ми ж маємо право і таке, може бути і таке ж. А забезпечення батьків поки що наше влаштовує. Да, звичайно, школа стара, але знання дадимо, учні задоволені, батьки задоволені. Що ще треба? Класи в нас повні і наповнюваність класів більше, ніж середня по району. Через це поки що ми спокійні. Якщо керівництво району не прийме заклад, не вирішить якесь там, прийме якесь рішення, щоб нас кудись приєднати. А поки що ми спокійні. Питання до вас. Дійсно, у нас Ямпіль два заклади, десь приблизно однакова кількість учнів, що Ямпільська школа номер 1, що Ямпільська школа номер 2, приміщення, знову ж таки, ну, можна сказати, сучасні відповідальні вимоги. Є шкільний автобус, який забирає учнів, що в одному закладі, що в другому. Не обговорювалось питання про створення, можливо, двох якостей на базі однієї школи, щоб вона була повна, і друга? Ні, ну, навіщо? Ну, щоб залишити найбільше повних шкіл. Ні, школа номер 1 Ямполя існує як школа перших-третіх ступенів. І в окрузі якісь засідання методичних об'єднань ніхто не говорить про те, що потрібно проводити тільки на базі Ямпільської школи номер 2. Семінари проходять, що на базі Ямпільської школи номер 2, так і на базі Ямпільської школи номер 1. Відповідно, нічого, ніхто, я думаю, не обділений в цьому. Ви розумієте,
вибачте, я так відповідаю, мені здається, що просто поплутане поняття освітнього округу і опорного закладу. В освітньому окрузі можуть бути різні навчальні заклади, різні. Можуть бути філії, можуть бути перші-треті ступені, і може бути опорний заклад, а може бути просто звичайний заклад. І це все в межах одного освітнього округу, якщо я правильно все розумію. Через це не обов'язково ототожнювати освітній округ із опорним закладом. Ми аналізуємо об'єднання громад, взагалі цей процес, який йде, і ту, ті ну, рекомендації, які спускаються згори, і бачимо, що це йде до того, щоб просто скоротити кількість закладів і створити один опорний і мережу філій, мабуть, навіть першого ступеня. Ну, це йде по всій Україні. Тому ми так асоціюємо, що, мабуть, якщо буде створено, все-таки змусять створити ямпільську громаду, то ну, вони з Києва так, чи Сум хотять бачити, що у нас була одношкольна громада, і можливо, якась мережа хоча б колишки. Тому не буде громада тоді вирішувати, скільки буде опорних закладів. Але якщо взяти в нас, залишити школу того ж першого ступеня, наприклад, якщо б ніхто не подумав, що це я відношусь до когось і краще до когось гірше, наприклад, до Воздвиженська. Якщо залишити там тільки перші четверті класи, при тому приміщенні, величезному приміщенні, залишити утримання цього приміщення потребує колосальних затрат. Все одно ми нікуди не підемо від того, що потрібно приміщення хоча б топити. І дров іде, ну, вартість одного учня від 22 тисяч, це у ямпільській школі номер один найменша, і до 70 тисяч планово на цей рік. А це які заклади? Це Воздвиженськ, це Степне, Шатрищі. Це ті сільські школи, у яких найменший контингент учнів. Вартість дуже, дуже висока, набагато перевищує вартість середньообласну. Ще перейдемо до другого останнього запитання. Як в районі відбувається створення нової української? Як сприйняли батьки? Ну, ми знаємо, які процеси проходять, яке обладнання було закуплено. Чи задоволені батьки з України СВО? До вас питання. Зміни дійсно відбулися. Ну, найперше, я би сказала, чи батьки задоволені, чи цікаво учням. Учням цікаво. Так? І діти навіть інших початкових класів, які в школі бачать це все, які там обладнання, як там цікаво, як змінилось освітнє середовище. Так? Вони на перервах, вони всі у першому класі. Да? Бо їм це цікаво все бачити, це лего і все інше. Ну і не тільки ж освітнє середовище, змінилися самі підходи до викладання. Це критичне мислення, це застосування методики навчання через гру, це з лего-конструктора. Це партнерська педагогіка, тобто батьки повинні участь приймати в великому навчанні. Позитивні зміни, звичайно, будуть. Бачите, реформа не закінчується. За останні навіть десятиліття, щоб стільки купилось для кожної школи дидактичного матеріалу, скільки закуплено було меблів, інтерактивних засобів навчання. Ну, це безпрецедентний випадок. І ми бачимо, що змінилося ставлення вчителів. Нова українська школа – це насамперед робота в команді, от, спільнота вчителів. Так? Вони між собою спілкуються, діляться досвідом. На конференції, ну, самоосвіта весь час, навчання продовж життя. Так? Намагаються там, ну, не завжди виходить, та, але відвідують і конференції, які по можливості, та, семінари, вебінари, платформа ЕДЕРА допомагає дуже багато там матеріалів, вебінарів.
онлайн-курсів, які вчителі самостійно проходять для того, щоб опановувати ці всі нові методи.